Вітаю! З вами Вадим Мурований і проект «Нові правила». Сьогодні дійсно програма, яка темою своєю вміщується в цей формат і повністю відповідає назві, тому що буквально трохи більше тижня тому у нас в країні з'явилися і нові правила, і нові обставини, і нові закони життя, і все це пов'язано з руйнуванням Каховської ГЕС і втратою Україною такого великого Каховського водосховища. Тож сьогодні будемо говорити про різні аспекти цієї дуже великої і довготривалої, так всім здається, проблеми з дуже фаховими людьми. По-перше, у нас сьогодні в гостях, і я дуже вдячний професору за те, що знайшов час до нас прийти, Анатолій Кривульченко, український фізико-географ, доктор географічних наук, професор Центральноукраїнського державного університету. Анатолій Іванович, людина, яка все життя якраз присвятила вивченню цієї географічної зони і всього, що з цим пов'язано. Олександр Чорний, дякую, що знайшли час. Краєзнавець, кандидат історичних наук, доцент Центральноукраїнського університету імені Винниченка також. Скажіть, будь ласка, перш за все, от коли ви взнали про це зранку 6 червня, яка перша думка спала вам, прийшла в голову? Що перше, про що ви подумали? Принаймні, я подумав про те, що там настільки багато буде різноманітних наслідків, пов'язаних з цим, наслідків настільки шкідливих загалом для всієї країни і для тих людей, які живуть там. А та територія, яка зараз пов'язана саме з цією трагедією, це територія величезна, бо на цю територію треба дивитися таким чином, що одна річ – це все те, що вище греблі, і те, що нижче. Те, що вище, то одна суто природнича історія, а те, що нижче суто природнича історія – це інше і суттєво інше. І з відповідними певними функціональними наслідками і для того, що нижче, і для тієї території, яка вище. І воно не однаково. Абсолютно різне навіть. Абсолютно різне, да. Тобто дуже суттєво. Тобто я просто подумав, що це, оскільки у мене і родичів багато там, я сам народився там на півдні, на Кінбурнській косі народився, то для мене це питання є як загальним, так і суто особистим. Олександр, що ви подумали перше? Я прочитав в телеграмі, це був ранок 6 червня, підрив був вночі. У мене перша була асоціація з тим, що сталося в серпні 1941 року. А потім вже, коли почали новини поступати, що йде підтоплення там-то, такий-то населений пункт, такий рівень води, то фактично те саме, що і Анатолій Іванович каже. Наслідки. Про наслідки. Саме перше – це людське життя, а потім вже те, що стосується затоплених територій, а це і кладовища, і, вибачте, вигрібні ями, і тварини, які загинули, і там однозначно загинула, мені здається, велика кількість людей. Ми про це ще не знаємо, так само, як і ми не знаємо про те, що сталося в серпні 41-го року. Тому ми сьогодні будемо намагатися дослідити різні аспекти цієї великої трагедії. Скажіть, будь ласка, от ми темою програми назвали «Південь України без Каховської ГЕС». От зараз ми вже всі, начебто за цей тиждень, звикли, от Каховської ГЕС не стало. І вода потекла, як Анатолій Іванович каже, вода потекла вниз. Нам показують все, що там нижче за течією, тому що саме там епіцентр трагедії, отам люди, отам тварини, яких зараз показують. Всі новини світові зараз в цій нашій темі. Менше зараз, але вже там днями почали приділяти увагу тому, що відбувається вище. От скажіть, будь ласка,
Колись же не було цього. От Україна, південь України без Каховської ГЕС тоді, до 55-го року, і південь України зараз, після цієї трагедії. Чим вони відрізняються? Різниця надзвичайно суттєва, дуже суттєва. Тому що те, що було до створення греблі, що являла собою загалом ця територія, що являла, що являє на сьогоднішній день, в принципі, бо щоб ми не казали стосовно впливу діяльності людини на навколишнє середовище, все-таки суто природна складова, вона є першочерговою, а то вже людська діяльність, вона накладається на те, що стосується суто природничих особливостей. І різниця дійсно була надзвичайно суттєва, тому що після того, як з'явилася гребля, тобто остаточно з'явилося водосховище остаточно закінчило формуватися у 1958 році. Це 3 роки. Тобто це був певний проміжок часу, це роки йшло. Вода надходила у водосховище поступово і відповідно затоплювалася та територія, яка вище греблі. Яка, в принципі, була суттєва різниця з суто природничої складової? Різниця була в тому, що до появи водосховища, а після появи водосховища почали з'являтися, і ми це знаємо, зарошувальні системи, надзвичайно потужні. Тобто і ми це не можемо зараз не зачіпати, тому що це дуже важлива складова. Тобто територія раніше була без зарошення, вона була такою, що суто природничою складовою це нижче, південніше Каховки, це сухостепова підзона з атмосферними опадами десь приблизно 350-450 міліметрів. Цього недостатньо для того, щоб можна було вирощувати щось. І це на рік, я перепрошую. На рік? На рік, так. Да. І вище, північніше Каховки, там трошки вище до 500 міліметрів, але особливо та територія, яка наближена до Чорного моря, до Сивашу, Азовського моря, тобто ця територія, вона характеризується і на сьогоднішній день те, що посушливість нікуди не подівалася. Правда, в останні роки, приблизно десь так 20-30 років як мінімум, ми маємо загальну тенденцію, тренд на підвищення температури загалом, а кількість опадів стала трохи більшою. Тобто аридність, посушливість кліматичних умов стала менш виразною, ніж це було. А було, скажімо, в районі Присивашча. Я це точно знаю, я був свідком того, як то будувалися канали, те, що я бачив. А я бачив, як будувалася Каховська зарошувальна система, північно, всі ті системи, які прив'язані до Північно-Кримського каналу, вони формувалися поступово, але Північно-Кримський канал, він
був побудований раніше, ніж Каховський канал. І відповідно я точно знаю, що ті люди, коли-то, особливо ті, хто жили в Присиващі, а Присиващі, в принципі, це територія у ботаніків. У них це напівпустельна зона. Для ботаніків, для географів це сухостепова, а для ботаніків з огляду на рослинність, суто рослинність, це напівпустельна територія. Тобто люди, які жили в селах поблизу Присиваща, вони коли побачили воду в каналах, тобто було багато води, і вода якісна. Люди просто виходили, вони просто плакали, тільки раділи тій воді, яку вони побачили. Це було чудо таке. Це було для них чудо, тому що води мало, вода неякісна. Уявіть собі, що в районі Генічеська там люди брали суто воду там з колодязів або відкачували її. Тобто вода чорного, сірого, темно-сірого кольору. Треба було її відстояти, цю воду. Треба, щоб сірководень зник, бо тут треба було дихати отим H2S сірководним. І люди користувалися саме такою водою. Тобто різниця дуже суттєва. Не можна сперечатися з тим, що це абсолютно змінило життя півдня України, правильно? І зараз нам до чогось доведеться звикати. Пане Олександре, до чого доведеться звикати? Ну, з точки зору от історичних якихось паралелей. І ви вже згадували про те, що в 41-му році та ж радянська армія, відступаючи, зруйнувала Дніпровську ГЕС, Дніпро ГЕС. Ну, да, зруйнували Дніпровську ГЕС, але це ж було вище, це в районі міста Запоріжжя, а Каховський ще як такої не було. Тобто те, про що говорив Анатолій Іванович, це станеться там через 15-20 років. І люди, які раділи воді, то це буде десь уже початок 1960-х років. А тоді, на початку 40-х років, скажімо, коли діючою була Дніпровська ГЕС і відповідно цього Дніпровське, або що його називають, Запорізьке водосховище, ну, то там була дещо інша його мета. Це він був просто збудований в межах першої п'ятирічки для того, щоб забезпечити частину країни електроенергією. Значить, ну, ясна річ, що люди звикли до цього блага, до електроенергії. Можна було подовжити трохи своє життя в межах доби. Ну, тобто, я маю на увазі працювати. Значить, і так далі. А що на сьогоднішній день, от ми маємо, нам, я думаю, навіть важко уявити, що відбувається зараз там на півдні, в тому ж самому Херсоні, Голій Пристані, ті ж самі Каховці, і всіх населених пунктах, які попали в зону навіть не підтоплення, а затоплення. Бо да, те, що ми бачимо із репортажів, те, що ми бачимо із приватних зйомок, то це просто-напросто катастрофа. Значить, ця катастрофа, вона рукотворна, і за цю катастрофу має хтось відповідати, тому що додатковий протокол до Женевської конвенції, який датується 1977 роком, значить, і його підписували свого часу і радянська Україна, і радянська Росія, будемо так називати, від Радянського Союзу. Подібні речі в ході війни, навіть якби там складно не було воюючій стороні, яка вдається до такого кроку, вони неприйнятні, вони прирівнюються до рівня, ну, скажімо, там, підриву атомної електростанції. І тут в цій ситуації зараз багато хто хвилюється, експерти виступають, що буде далі з Запорізькою атомною електростанцією, тому що це найбільша атомна електростанція у Європі. І наскільки вистачить води в тому штучному ставку, який, ну, його так називають, який знаходиться поряд із Запорізькою атомною електростанцією, то це вже, будемо говорити, питання часу. А те, що зачепило, ну, тут без перебільшення увесь південь, я думаю, що це цілі інституції будуть цим займатися ті найближчі дні. Нам уже потрібні в найближчі дні рішення.
Хто захотів виїхати, виїхав, їх уже розквартировують, в тому числі в нашому місті. Шукають можливості їм десь там пожити у цей перший час. А далі, коли це все почне підсихати, коли вода, ну вона ж рано чи пізно зійде, Дніпро там візьме якесь своє чи історичне русло, чи яке він там візьме, значить, і далі потрібно буде вирішувати це все. Бо так, коли читаєш в соцмережах, люди пишуть, що о, побачимо Великий Луг, це історичне поняття, Великий Луг, побачимо місця затопленої Січі. Ну, вже вчора були зйомки, от, для прикладу, розмите кладовище, там два поховання вже було видно. Уже вчора ми там бачили ці, як вони називаються, боєприпаси часів Другої світової війни. Це тільки додає труднощів. А скажіть, скажіть, а для археологів щось змінилося? От, можливо, чи можливо таке, що за оці 70 років майже, яке було затоплено, щось відкрилося те, що не відкрилося до 55-го року? Ну тут безумовно щось відкрилося. Якщо ми вчора бачили, там уже щось розмите, то це відкрилося. Вчора вже там знімали німецькі каски, там обрізи із мисливської зброї, які вже, ну як сказати, з'явилися на поверхні, там, де вода зійшла. Для археологів безумовно щось відкриється, але коли археологи там зможуть попрацювати, по-перше, що це фактично зона бойових дій. З іншої сторони, всі оцього рукотворні людиною речі, ну, на зразок там гербіцидів і так далі, воно ж все в воду потрапляло, воно накопичувалося десь там усередині. І коли до цього можна буде дійти, то хто його знає. От на сьогоднішній день на півдні України стоїть пересторога, і навіть уже в деяких районах заборона, що водою користуватися не можна. А як археологи туди поїдуть, як археологи там попрацюють? Тому оці перші враження, які потрапили в тому числі в ці фейсбучні дискусії, це, ну так, знаєте, необдумано, непродумано, і про це пишуть там блогери, журналісти, історики. Це лише перші враження, а от реальні враження будуть десь як мінімум через місяць. І тоді воно покаже. Ну, тим більше, що Фейсбук – це ще квіточки. Ну, да. У нас є телеграм-канали, люди взагалі можуть витворяти все, що хочуть. І купа соціальних мереж, там, де ну, просто тільки емоція і якесь абсолютне дилетантство. Да? Ну, так, да, ця емоція, вона забиває свої емоції, вона забиває те, що раціонально має бути. Що ми маємо зараз думати не про те, що Великий Луг відкриється. Тут про всі... Ну, як скажімо, при всій повазі до цієї історичної місцини, але ну, на сьогоднішній день побачити старовинний Дніпро з огляду на те, які прогнозуються наслідки цієї катастрофи, ну, мені особисто поки не хочеться бачити. Тому що я розумію, що це зачепить сотні тисяч людей. Ми ще повернемося до цього аспекту, бо він теж дуже цікавий, і він зараз, ну, що називається, хайповий. Бо цей Великий Луг, і давайте, і вперед. У мене є цитати деякі. Але я побачив на днях, уже в заголовках новин, почалося ліквідація наслідків руйнації. І вже, я так розумію, не тільки знизу, там, де рятувальні операції йдуть, але чи можливо і коли можна починати, це до Анатолія Івановича питання, коли можуть починатися якісь речі, і якими вони, з вашої точки зору, мають бути? Ну, я умовно кажу, от те, про що Олександр підводить, що кажуть, Великий Луг, нам не треба повертати Каховське водосховище, тому що нам дорожче козацька спадщина, Великий Луг і так далі. Можливо, ви знаєте, можливо, з'явились якісь там технології зрошення, якісь інші, ну і той же порятунок Запорізької АЕС. Можливо, не потрібно велике водосховище, а підвести туди воду якимсь іншим чином. Чи я теж як дилетант зараз питаю, але я питаю у людини, яка точно знає про що то. Ну тут же питання головне, чи треба створювати знову таке ж Каховське водосховище. Це питання дуже складне, але, як на мій погляд, з огляду на те, що є саме зараз цією греблею, з огляду на суто технічну частину, тобто я думаю, що цю проблему можна вирішити. Ну, ясно, що після того, як то ми цих орків виженемо.
Але це треба буде робити так чи інакше. Я бачу, що є різні там от різних засобах інформації стосовно того, що необхідно побудувати нову там греблю, нову дамбу і так далі. Я думаю, що це неправильно. Я думаю, що потрібно просто відновити саму греблю. А за нею, хочеш чи не хочеш, буде формуватися водосховище. Інша річ, що необхідно б продумати, щоб процес обміну води у водосховищі відбувався набагато краще, ніж то воно було до цього. А тут ми знаємо, що, по-перше, 85-95% загалом всієї донної площі водосховища замулено. Раз. Друге, це те, що десь приблизно з кінця червня і до вересня місяця водосховище цвіло. Не дарма, що постійно. Олесь Гончар не дарма писав, що побудували Каховське водосховище, а воно тепер смердить на всю Україну. Це його слова, не мої слова. І, безумовно, тут над цим необхідно попрацювати. Але я думаю, що коли стоїть питання стосовно того, що потрібне воно водосховище чи не потрібне водосховище, таке, як воно було, то, відповідно, одразу виникають питання. А скажіть, будь ласка, що робити з існуючими, вони є, канали, Велетенський канал, Каховський канал, один з найбільших взагалі в Європі, Північно-Кримський канал. А на цих каналах прив'язані декілька областей України, весь південь України, та і не тільки навіть південь, Бердянськ. Бердянськ вже живиться, питна вода для Бердянська, це Азовське море, але і це 175 кілометрів, вони п'ють воду з Дніпра. І це стосується не тільки так їх, це Кривий Ріг і так далі. Тобто я думаю, що мабуть на першому етапі, повторююсь, що ту дірку треба її закрити і далі думати, як зробити так, щоб обмін води у водосховищі був значно кращим, ніж то воно було до цього. По-вашому, я конкретизую, що по-вашому альтернативи відновленню того гідровузла, так? Гідровузол – це електростанція і водосховище, альтернативи відновленню немає, правильно? Так, тут, якщо говорити стосовно вже, як ви тільки що сказали, електростанції, бо Каховська ГЕС, як електростанція, вона давала загальний обмін, якщо я не помиляюсь, десь приблизно 7%. Не суттєво, так? Тобто зовсім не суттєво, бо Каховська електростанція, вона головним чином відігравала роль своєрідного такого місця, яке то дозволяло певні критичні загалом для всієї енергосистеми України певним чином якось балансувати, врегульовувати. Тобто оця була її головна така от енергорегулююча роль. Така допоміжна. Тепер до пана Олександра питання. Цитата.
Український Геракл розплющив очі на дні штучного моря, що з'явилося під зникаючою водою. Ще трохи, і він підніметься на ноги, повстане, як і належить античним героям. Росіяни звільнили богатиря. Це Віталій Портніков сказав 11.06. Ви знаєте, занадто поетично. Ну так, але так налаштовані, я перепрошую, дуже багато людей. Я розумію, що це, ну, для мене це хайп, для мене це, ну, деякі кон'юнктурні речі, але, ну, зараз на хвилі оцього патріотизму, він абсолютно правильний, але ми можемо забути про економічну складову, про якусь там... Тут найперше, щоб Геракл сам же ж не попав в якусь таку холерну історію. Це його Геракл. Це ж ми про Великий Луг кажемо. Ні, я зрозумів. Тут саме головне, щоб оцей, щоб оцей його Геракл, який він там символічно Портнікова назвав, щоб він не став заручником холери або якоїсь іншої такої доволі неприємної болячки, яка може бути наслідком цього руйнування. Це по-перше. А по-друге, от якщо ми говоримо не про таку якусь історичну складову і те, що зроблено було окупантами 6 червня 2023 року. Ну, я думаю, що воно абсолютно не вирішило, можливо, того завдання, яке вони перед собою ставили. Тут можна провести аналогії з подіями серпня 1941 року. Про це багато писалося. Ця проблема, вона доволі така, знаєте, з крайності в крайність в оцінках. І сталося це 18 серпня 1941 року. Якраз Вермахт підходив в районі Запоріжжя, значить, до цієї греблі, до Дніпро-ГЕС, і було прийнято рішення, що ми підриваємо. Значить, це було зроблено в ніч на 19 серпня 1941 року. Була пробоїна, будемо говорити, чи прорив цієї дамби. Одні дослідники пишуть, що це 155 метрів, інші пишуть, що це 175,5 метрів. Я думаю, що проблема не в метрах. Там на 20 метрів більше чи на 20 метрів менше – це не проблема. І значна частина води, ясна річ, що вона пішла на низ. Вона пішла змивати, розмивати оці всі речі. Нам вони відомі, ну, скажімо, там із повідомлень радянського інженера, потім він емігрував, Федора Пігіду Правобережного. Він не був учасником, скажімо, там, чи свідком цих подій, він про це написав. І перші його такі були оціночні судження, скільки загинуло людей. От він навів цифру там, 20 тисяч осіб. Він написав... Це мирних людей, які жили нижче? Ні, це я думаю, що всі. Це всі? Так, да, це всіх, кого він, там, да, кого він туди зарахував. Він написав, що було цунамі, там висота його була кілька десятків метрів і так далі. Але от методом експерименту, скажімо, і те, що ми побачили із зйомок уже трагедії тижневої давності, ніякого цунамі не було. Воно там і бути його не могло, тому що природа цунамі, я думаю, що... Трошки інша. Да, колега скаже, що да, зовсім інша. Там потрібен поштовх знизу, формування цієї критичної маси води. Тут просто вода, ну, можливо, спочатку там і була якась хвиля, але по мірі того, як вода розтікалася, це просто було заповнення, ну, будемо говорити, там, балок, якихось заглибин. І всього остального. Це те, що називається чаша. Значить, воно було оце. І далі дослідники почали вже на початку 90-х років там давати оцінки. І 100 тисяч, і 120 тисяч, і так далі. Але та трагедія тоді, в 1941 році, вона була абсолютно запечатана за 10 замками, тому що в радянській традиції було так, якщо щось робиться, то воно робиться в самому задумі вже секретно. Значить, ніяких документів, скажімо, про те, як готувався вибух, як він там відбувся, немає. Є свідчення тільки людей, от, скажімо, представника Генерального штабу цього Бориса Епова, або, скажімо, там тих, кого вже співробітники Запорізького обласного краєзнавчого музею опитували на початку 90-х чи в 2000-х роках. І на сьогоднішній день оцінки вже навіть і не 20 тисяч, вже там 3-5 тисяч осіб. Але питання залишиться, я думаю, що назавжди дискусією, те, що стосується втрат. Питання чи проблема в іншому? Проблема в тому, що оцей підрив Дніпровської ГЕС у 1941 році просування Вермахту не затримав. Тобто Вермахт був зупинений на цій ділянці там, від Запоріжжя і на південь від Запоріжжя.
Але знову ж таки він через Дніпро переправився. Вони через Дніпро переправилися уже, скажімо, там у жовтні 1941 року була окупована практично вся Запорізька область. І тепер що цікаво, чому ми не маємо ніяких свідчень про це, і чи ми знову ж таки будемо проводити аналогії, чи ми отримаємо якісь свідчення зараз? Ну, для прикладу, це було зроблено в полосі оборони Південного фронту. Командувач Південним фронтом на той час генерал армії Тюленів Іван Володимирович нічого не написав, хоча написав після війни спогади, 4 роки війни, він про це нічого не написав. Ні, через три війни, по-моєму, називається його спогади. Він не написав жодного слова. Далі, генерал Галанін, це в смузі оборони 12-ї армії, помер в 1958 році, тоді ще не було, ну, як то кажуть, моди писати мемуари. Далі, командувач 274-ї стрілецької дивізії, яка оборонялася в цьому районі і утримувала сам острів Хордиця, загинув у 1942 році в травні в Криму. Той же самий Епов, він написав тільки в своїй автобіографії там коротке повідомлення, що йому було надано наказ, і вони із начальником інженерної служби Південного фронту, підполковником Олексієм, Петровським, вони виконали оце. Там фігурують якісь НКВД-сти. Значить, ну, як же без? Да, ну не зрозуміло які, але можна повірити в те, що це виконувало саме НКВД, тому що в 1941 році була така практика, що полки або дивізії НКВД вони займалися охороною от саме таких об'єктів. Дамби, склади, залізничні станції, вузлові залізничні станції. Ну, в общем, те, що зараз ми говоримо, критична інфраструктура. Ніхто з них, ясна річ, ніяких спогадів не написав, і тому на сьогоднішній день ми маємо таку, як сказати, таку розбалансовану спадщину стосовно того, що ж сталося в 1941 році. Але факт є факт, що була підірвана Дніпровська ГЕС. Деякі історики говорять про те, що підрив почав готуватися ще десь там на рубежі липня-серпня 1941 року, і що Сталін про це знав. І я думаю, що це було зроблено з наказу Сталіна, тому що такі речі, це ж була гордість радянської індустріалізації. Символ, да, символ радянської влади взагалі. Це був символ першої п'ятирічки і всього іншого. Так що тут без Сталіна, без його рішення не обійшлося. І тепер те, що от ви задавали попереду колезі питання про відновлення. Німці відновили за 4 місяці, вони вже на початку 1943 року дали от те, що називається першу електроенергію державі. Значить, вони вже дали першу електроенергію на ті, скажімо, частини України, які були запитані від неї. Тому, очевидно, питання вже ж там в перші дні озвучилося про те, що відновлення буде, що це вартує там скільки там мільярдів гривень, значить, і так далі. І проводячи аналогії із сьогоднішнім днем, я думаю, що ото кого рух АТЕШ оголосив, що це така-то бригада, що наказ віддав такий-то, мабуть, ті люди не доживуть. Або якщо і доживуть, то вони свідчення не дадуть. Ну, і знову ж таки, чи це виконало якусь таку річ, знаєте, яку задумували окупанти, я не беруся тут говорити. В будь-якому випадку це не затримає просування Збройних сил. Ускладнить. Ясна річ, що ускладнить хід бойових дій, але воно не затримує. Но в цій же ситуації, як в 41-му році постраждали радянські частини, так і в 2023-му році постраждали російські частини. Тому що значна частина затоплення пішла на лівий берег. Лівий берег, він ну, історично і географічно нижчий за правий, хоч там ближче до півдня, до гирла Дніпра, вже не спостерігаються такі перепади, як от в Придніпровській оцій височині. Там суттєво. Да, але все-таки суттєво. Ясна річ, що куди потекла вода. І от зараз багато експертів говорять про те, що ну, як вони його підривали, про що вони думали, вони ж знали, що вода потече їм. Ну і звідси вже йдуть маніпуляції. Зрозуміло, які оці всі перестороги, а хто міг ракетою попасти і так далі. Ну, такі речі. Давайте згадаємо Антоновський міст. Скільки туди разів прилітали ракети, коли треба нам було. Нам кілька тижнів ці пробоїни від хаймарців показували. Так, да. І міст не впав. А дамба то взагалі. Ну, ми сьогодні не аналізуємо військові якісь питання. Я думаю, що ми колись там, через кілька років, можливо, знаємо, що і як. Хоча, звичайно, ми всі мріємо про те, що винуватці були якомога сильніше, якомога
скоріше покарання. Я про друге. От дивіться, і ви вважаєте, що альтернативи відновленню немає. Але скажіть мені, будь ласка, от при наявності Каховського водосховища така-то кількість населення, така-то кількість населених пунктів, така-то економіка, такі-то умови, так би мовити, для того ж сільського господарства. Зрозуміло, що це не займе стільки ж часу, як це зайняло у гітлерівської Німеччини, а це буде довше, бо кажуть, що це роки. І тільки 3 роки наповнюватися, як професор нам розповідає, що навіть тоді 3 роки наповнюватися. Чи не звикнемо ми вже до того, що цього водосховища немає? Люди відселені, люди поїхали, ґрунти ми втратимо, чи втратимо ми оцю галузь, яка там овочівництво, баштани і так далі, те, що якраз в всьому цьому. Я хотів запитати, чи відновиться, наскільки вірогідно, що це відновиться, це як те, до чого ми звикли. І скільки на це піде часу? Бо просто відновити водосховище – це одна, там, я ж так розумію, це одна проблема, а відновити все, що з ним пов'язано, це геть інша? Чи ні? Тут необхідно дивитися знову з огляду на 2 регіони – вище греблі і нижче. Бо історія всіх цих змін і там буде не однаковою. Хоча багато спільного, ясно. Я думаю, що в принципі дуже довго це не буде. Це може бути недовго, тому що, якщо з огляду на те, що вище греблі, промисловість може відновитися, але в тому випадку, якщо буде вода. Да. Люди будуть жити в містах, селах і так далі, якщо буде вода. Тобто тут від води все залежить. Ми тут своєрідні заручники води. Могли б ви мені, наприклад, запитати, ви кажете про поверхневі води, але ж є, мабуть, іще ще підземні води, значить, може, на них можна розраховувати? Ні. Для півдня? Ні. Ми не можемо думати про це. Бо у нас майже немає альтернативи поверхневій воді. Немає. Бо там підземні води, вони є, але це південь, це море поруч, Сиваш своїм мертвим море, майже мертве море, як в Ізраїлі, з своєю такою ж водою солоною. Я сам вимірював, у мене було 298 грам на літр солей. Ого. Тобто це нормально для мертвого моря і це нормально для Сиваша. Це нормально. Тому-то я вам казав, що люди, які жили біля Присиваща, в Присиваще, то вони, бачачи воду, вони плакали, раділи воді. А там все воно просякнуто сіллю. І думати про те, що підземні води можуть якимось чином вирішити це питання – ні. Певною мірою підземні води використовувалися і використовуються, але якість води не дуже гарна, тому що там підвищена мінералізація, там десь, головним чином, 1-3 грами на літр, а це вже вода не прісна, бо прісна – це якщо менше 1-0. І я думаю, що можна вирішувати всі ці проблеми досить швидко, можна вирішувати. І я думаю, що не буде певного часу, щоб люди звикли до того негативу, який з'явився після того, як відбувся цей теракт.
То ви оптиміст, скоріше. Ну, я оптиміст. Олександр, так. Ви оптиміст? Ну, принаймні, намагаюсь бути оптимістом. Намагаєтесь. Да, ну, в цій ситуації я ж... Ну, 70 років, чи майже 70 років Каховський ГЕС. Остання та трагедія 41-го року, про неї вже немає таких людей. Нема кому згадати. Да, нема кому згадати і розповісти. І воно особливо в Радянському Союзі не документувалося. Тобто я все-таки оптиміст, але, знаєте, з такою комою, і що буде через місяць, через два, на те, що подивитися. І тут найбільша проблема, от, знову ж така, яка очевидно буде диктувати людям, які будуть приймати рішення про те, що відновлювати чи не відновлювати греблю, це Запорізька атомна електростанція. Тому що навіть за умови її повної зупинки, процеси, те, що називається, ну, на цьому тижні була інформація, що останній реактор зупиняли. Так, зупиняли. Да, тобто, да. Енергії вони нібито не дає. Але ж процеси, те, що стосується з ядерним паливом, вони ж йдуть, і їх потрібно охолоджувати. Але це зараз у них там холодний режим, і це суттєво. Да, це суттєво, але ж знову таки ці перестороги нас, ну, як правило, ж готують до якого варіанту? Готуємося до найгіршого, да, але маємо, да, і молимося, да, маємо, да, надію, да, молимося, готуємося до найгіршого. Я особисто дивився там в Ютубі кілька таких аналітиків, які говорять про те, що, ну, 2 місяці є. А я думаю, ну, 2 місяці, а що ж буде через 2 місяці? Значить, і так далі. Тому тут, розумієте, ця вся інфраструктура на цих водосховищах, яка з'явилася, от у вигляді Запорізької атомної електростанції, плюс оце все заживлення води. Наше ж місто теж п'є воду із Дніпра значною мірою. Ну, можливо, ми звикнемо, але те, що було зимою, от, в зв'язку із попаданнями, те, що було зимою в зв'язку з відключеннями електроенергії. Ну, якось так, ви знаєте, люди звикли до того, що вода весь час є, а не до того, що її немає. Тому вас можемо назвати оптимістом-реалістом. Так. Оптиміст-реалістом, чи через тере, чи через кому. Значить, ну, в цій ситуації найголовніше, щоб ця територія поскоріше перейшла під контроль адекватних людей, тобто нас, України, і тим, хто нам допомагає. А я думаю, що там вже буде прийнято в будь-якому випадку правильне рішення. От стосовно того, що робити із цією територією, яким чином ми будемо долати оці наслідки. Тому що, от якщо історично глянути, то подібні речі були. В роки Другої світової війни це не тільки, скажімо, Дніпро-ГЕС. Це було і на території підконтрольній Німеччині. От те, що використовувалося на потреби важкої промисловості Вермахту. І там були підриви дамби, і навіть там ціла бомбардувальна ескадрилія британська отримала додаткову назву «руйнівники дамб». Значить, це було і під час Корейської війни, і подібні катастрофи там на території Сполучених Штатів були і так далі. То, ну, в будь-якому випадку світ, чи цей колективний людство, воно має напрацьовані механізми, що з цим робити. Ну, з іншої сторони, ми ж бачили на тій території, які зараз не контролюються Україною, Збройними силами України, що роблять? Паспорт РФ є, то ми вас там, можливо, евакуюємо. Якщо у вас паспорта немає, то робіть, що хочете. Сидіть на криші, лізьте на 4-й, 5-й, 6-й і так далі повернути. Бачите, така тому історія доволі дуже складна, і тут хочеться бути оптимістом, але... Тому ж ми і проводимо паралель між Радянським Союзом і абсолютним, як це, спадкоємцем повним, да, Радянського повним Союзу, Росії. В методах і в баченнях, і в усьому. Ну, у всьому. Тому тут, ну, тут така справа. Розумієте, ще така, от оця попереднє питання, цей велетень, який... Ну, так, да, великий луг, да, який, і козацька спадщина. Який прикинувся і так далі. Ну, по-перше, що в оцих шести морях утоплений не тільки великий луг, ще багато чого утоплено. Утоплені там і інші козацькі такі, скажімо, реліквії, про які варто говорити. І от я читав одного блогера, він пише: от я все життя там мріяв би подивитися на той первозданний або історичний Дніпро. Ну, це в цій ситуації з цими водосховищами, це така історія, ну, яка вже ніколи не вернеться. Тут я вже і нам не варто зіткатися. Да, отут, да, отут я вже говорю як реаліст, тому що, ну, не вернеться воно. Воно зроблено
Воно зроблено, можливо, це була велика помилка. Те, що було започатковано в роки першої п'ятирічки із будівництвом Дніпрогесу, продовжувалося в 50-х, 60-х, 70-х роках, по-моєму, там на кінці 70-х була збудована ця, як вона, Канівська, остання. Чи, там, чи Канівська, чи ця Дніпродзержинська, тепер Кам'янська. Кам'янське водосховище. Канівська була остання. Канівська остання, так? Значить, от Канівська збудована остання. Ну і ну, в цій ситуації воду цю спустити ми не можемо. Вся оця урбанізація, скажімо, 70-х, 80-х років, вона ж теж прив'язана до, до цієї води. Промисловість до цього прив'язана. І тут говорити з однієї сторони про те, що велет прокинувся, ну, це, знаєте, так, ну, на те, що кажуть, воно додає сил. Ну, з іншої сторони, я ж не просто так сказав, що не хотілося, щоб цей велет холеру підчепив. Я теж думаю, я думаю, ну, переважна більшість людей, які нас дивляться і щось читають, щось думають, ну, про це якось намагаються вникнути в цю проблему. Я думаю, теж розумію, що альтернативи відновленню немає. Але скажіть мені, якщо це займе кілька там, ну, якийсь час, це, скажімо так, якийсь час, чи є у людей можливість скористатися, чи є якісь хоча б плюси переваги, щось відкрилося нове? Ну, я просто згадую розливи Нілу, які давали стародавньому Єгипту якраз цей шар землі, на якому вони все вирощували. Якби Ніл не розливався, ну, там була пустеля. Ну, то все природне було. Так, природне. Отут є такий примарний плюс, чи немає його? Ну, є така можливість, грубо кажучи, пішло Каховське водосховище, ми тут за 3 роки можемо на цьому плодородному шарі ґрунту там якісь врожаї здобути. Таке може бути чи ні? Я думаю, що то дійсно суто, як ви кажете, примарні думки. Я нічого думаю... такого немає. Ні. Ну дивіться, от ті фото, які зараз уже люди викладають. Ну, по-перше, що ці, як вони називаються, ці ракушки? Прісноводні мідії. Так, прісноводні мідії. Вони там все дно ними устелено. Це раз, два. Ну, грубо кажучи, 70 років туди скидали все, що хотіли. От воно, те все, що попадало, воно, це ж не тільки туди потрапило, те, що з полів змивалося, те, що там з дощовою водою туди сходили. Туди попадали ще й такі, ну, доволі речі банальні, щось на зразок стікляних пляшок, пластикових пляшок. І це все, от воно в тій частині, де геть обміліє і висохне, ну тоді, очевидно, це буде великий, от, як казали в радянський час, суботник, коли да, це все потрібно буде прибирати. Тобто, коли Ніл розливався, ну це було щось одне. Ніл розлився, далі він став у своє русло, і люди на цій намуленій, так сказати, території знімали врожай. А тут, я думаю, що набагато складніша історія. Це якби Дніпро так розливався щороку, ну, очевидно, як він розливався тоді. Тоді, коли був великий лук. Так, коли був історичний Дніпро, тоді працювала оцей приклад, який ви наводили із Нілом. А зараз, там... А от ті там сади або ті, ну там вже велика кількість, ну згадаємо хоча б про мелітопольські ці черешні, про які нам весь минулий рік розповідали, або там про персики, які теж в тих краях вирощуються. От без води ми їх втратимо назавжди? Чи є можливість якось? Без води ні. Ні. Я кажу дуже коротко. Людство не вигадало? Без води – ні. Ну, треба воду. Води не вистачає. Да, можна вирощувати в тих місцях, де то заплавні території або надзаплавні тераси. Тобто там, де є підземні води. Тобто то тільки на це тоді можна сподіватися. Рослина дотягнеться. А якщо то на вододільних ділянках, то ну, такі кліматичні умови у нас. Все, я вам сказав, присивище, напівпустеля для ботаніків. У нас буде напівпустеля. А скажіть, будь ласка, а людство не вигадало останнім часом щось, що може бути ну, альтернативою, хоча б може тимчасовою? Я фантазую зараз, але трубопроводи, крапельне зрошування і так далі. Трубопроводи, крапельне зрошування – це є, це дуже активно
використовувалося і навіть зараз використовується там на півдні. І особливо на по лівому берегу. Особливо. Все це є. Воно надзвичайно активно розвинене. Воно є. Але для того, щоб існувала вода, була в трубах, для того, щоб вода була на крапельному зрошенні, вона повинна бути, ця вода. Тобто її треба подавати. Да, цю крапельне зрошення у нас вже навіть є не тільки стосовно овочевих культур. На виноградниках у нас вже, там під самою Новою Каховкою, Таврійськ, там все це можна бачити. Воно все це було. І цей регіон взагалі, лівий берег, він вже був таким, що це був регіон високоіндустріального аграрного прибутку для всієї нашої країни. Це зразок для всієї нашої країни, південь. І це те, до чого ми вже звикли за 70 років, усі колективно. А так, як робилося, ну, скажімо, організація була того ж самого сільського господарства до 55-го року, ну, воно вже відійшло у вічність. Тобто, я маю на увазі зараз традицію. В людей води не вистачало, але традиційно вони вирощували щось інше. Те, що вони могли, те, що вони там роками, десятиліттями чи століттями займалися. Так само, тут же, так само виникає і проблема Криму. Незалежно від того, зараз його контролює Україна чи не контролює, Крим, от він, як сказати, забезпечений водою був знову ж таки через ці великі водосховища, в тому числі і через Каховське. І знову ж таки, оце традиційна зайнятість населення Криму, от вона, ну, знову ж таки, вона була порушена наявністю цієї достатньої кількості води. І що з цим робити далі, до чого вертатися, в якій книжці написано, як це робити? Повертатися в ті часи ми не збираємося і не зможемо, так? Да. Якщо можна, якби в продовження того, що ви тільки що сказали, тема Криму для нас, вона є відкритою, точно такою ж, як і все, що стосується і північніше Криму. Точно так. Ми ж не зупинимося на тому, що Крим залишимо для Росії. Ну, ні. Я думаю, що так чи інакше. Відповідно, виникаєш і питання, а що далі, як то буде все, що пов'язано і з Кримом. Бо, в принципі, якщо от ми візьмемо з вами Північно-Кримський канал, канал, який давав можливість степовому Криму живитися питною водою. Канал доходив майже до Керчі, а це 402 кілометри. Тобто вода подавалася аж туди. Від Північно-Кримського каналу йшла ціла купа різних каналів, дуже розгалужена система. І на цій основі існувало там і рисове землеробство, і взагалі вирощували багато різних культур. І тобто цей регіон, він для нас є важливим. І питання питної води для Південного Криму, завдячуючи Північно-Кримському каналу, це питання також є дуже важливим. Тобто, хочемо ми чи не хочемо, так чи інакше, весь цей регіон, ми про нього в комплексі маємо думати. Дуже важливо собі усвідомлювати те, що весь оцей регіон, який зав'язаний на два канали, а вони взаємопов'язані.
канали, зарошувальні системи на північно, на основі північно-кримського каналу і Каховська зарошувальна система, вони взаємопов'язані. Це єдина геотехнічна система. Там є Перекопський канал, який то він відносно недавно побудований, він з'єднав Каховську і систему, яка функціонує на основі північно-кримського каналу. Тобто це все величезна геотехнічна система разом з північним Кримом. Ну, це дуже важливо, і я так розумію, що ми одностайні в тому, що в відродженню Каховського водосховища і тієї екосистеми, і тієї економічної системи, яка у нас була на півдні нашої країни, альтернативи ніякої немає, тож нам залишається тільки мати надію на те, що якомога швидше буде перемога, будуть кошти інвесторів, буде велике державне бажання і швидкі державницькі рішення, які дозволять це зробити якомога швидше. Я пам'ятаю, я був на фестивалі Каховські ігри, Таврійські ігри, який відбувався в Каховці. Він почався, здається, з 94-го року. Я їздив майже до 2000-х років. І одного разу ми добиралися там потягами, автобусами і так далі. Але одного разу ми поверталися додому, в Кропивницький, поверталися на катері. Метеори тоді такі, чи ракети, не пам'ятаю. І от ми в Каховці сіли, потім через всі шлюзи. Це було ціле, ну таке, це була мандрівка і пригода. І я пам'ятаю оцю якесь відкриття, ну якісь паганелівські відчуття у себе всередині від того, що зі мною відбувалося. Я вперше це все це бачив. Тим більше з моря. Скільки морів ми проплили оцим аж до Кременчука, з Кременчука вже повернулися. Ну, дійсно ціла пригода. Я бажаю всім нам, щоб у нас якомога швидше виникла така можливість знову зробити оце все. Навіть можна було з Одеси потрапити в Кременчук. Так. З Одеси на цих човнах. Так. На підводних крилах можна було. Це було. Тобто у нас втрачений пасажирський водний транспорт. Ну. Він втрачений. Промисловий він є, ну був принаймні, да? А пасажирський з часу розвалу Радянського Союзу його просто не стало. Так як і морського. Ми мали велетенські кораблі, які мандрували по всьому світу, і як тільки пішов розвал, їх не стало. Куди вони ділились? Ну, бачите, я думаю, що після нашої перемоги все буде по-іншому. Ми всі на це сподіваємося і всіляко допомагаємо цьому, кожен на своєму фронті. Я хочу вам побажати, ще раз дякуючи, що коли будуть там великі державницькі рішення, про які я казав, там десь прийматися, люди, від яких залежать рішення, в тому числі економічні, в тому числі вкладання коштів, поспілкуються з науковцями, бо у Анатолія Івановича дві дисертації присвячені саме цим краям, і кандидатська, і докторська, і ви, напевно, більш за всіх в цій країні знаєте про все, що там залишилося під водою зараз, або навпаки, оголилося від води. І помірковані історики, я звертаюся до вас, Олександре, може все ж таки в якихось дискусіях заспокоять людей, які кажуть, що для нас козацька спадщина важливіша, ніж наша економічна там міць, або сучасний стан речей, до якого ми вже так встигли звикнути. Козацька спадщина вона в будь-якому, як і будь-яка інша, ну скажімо, будь-які інші складові нашої історії, вони важливі. Але ну так склався історичний процес в Україні в 20 столітті, що ми маємо оці моря. І ну ми ж сьогодні вже про це поговорили. Що мені треба реально дивитися треба на реально, ту ситуацію, яка склалася. А козацтво і ще багато чого, от яке на дні оцих морів. Його потрібно досліджувати, шукати унікальні документи і говорити про них уже не,
не через ці наші там враження, емоції, а історик він все-таки має бути з холодною головою. Ну, я б сказав, місцями цинічний, бо якщо починати от, розпливатися в цих сентиментах, то ми не отримаємо об'єктивного погляду на історію. Ну і Фізико-географ теж має бути реалістом. Якщо не цинічним, то є реаліст. І писати історію якомога україноцентрично, національноцентрично і так далі. Бо за великим рахунком ми ж і досі під впливами твоєї імперської історіографії. Я вам дуже дякую. Сьогодні дуже фахова була у нас компанія. Ну, я не про себе, я про вас. Дуже вам дякую. Всіх, хто не згоден або згоден, або є якісь свої думки з приводу того, що ми сьогодні обговорювали, запрошую в коментарі. Це були нові правила. Побачимося на наступному тижні.